up inside. Yep. Now we are on the finish line in our new terminal. This new terminal passenger capacity is 2,000 passengers per hour. So I hope it will be enough for the basketball championship. It will be finished in the So, the biggest aircraft I have. You may ask me if you have any questions regarding the airport activities. Yeah. Pictures of how. Let's finish with the construction part and then we can the operational part. Оттуда все чітко розпланово. Права сторона, ліва, пише результати. Саме attached to the new gym will be. Це є директор по експлуатації стадіону, він сам представиться. Good day, I'm a stadium manager. Нуля часу, от з того, як тут було нічого. Ну, тут точно, можемо точно казати, що з нуля. Ну, не з нуля. Зі свай. Ну, він є важливим, тому що у нас є багато болівальників, у нас є команда Львівської політехніки, баскетбольний клуб, значить, і все-таки саме головне, що такий турнір європейського рівня – це є туристи, це є спортивні оглядачі, і це є рівень міста, який приймає такий захід. Ми розглядаємо питання, що, власне, палац спорту доцільно будувати біля нового стадіону. Чому? Вільні ділянки, інженерні мережі вже, які підтягнуті і збудовані, доступність транспорту, щоб не заражати центральну частину міста. І саме головне, це буде єдиний комплекс, який буде працювати для мешканців і для дітей. Крім того, ми ж розглядаємо питання тут будівництва ще і палацу по ковзнярських видах спорту. Тому ми фактично формуємо у Львові тут спортивну велику зону. Враховуючи ці роботи, які були проведені зараз в нас по підготовці до Євро, це ремонт доріг державного значення, ремонт комунальних доріг, оновлення транспорту, рівень готелів, які в нас піднялися і збудувалися нові, то фактично єдиним моментом, який нас зараз стримує, це дійсно будівництво нового палацу для баскетболу. Якщо цей палац був би збудований, ми гідно можемо казати, що Львів готовий приймати такий захід. Паркінг великий, на землю. Розпочати будівництво. Ця дорога вже тут збудована, а далі в наших транспортах забезпечить ця дорога, магістральна вулиця, так, This residential area we see is over the road, right? This is this side. The road we see is how it's shown. This is additional, or it's existing? No. Це територія до лісу, яка перспектива для забудови. Це остання інспекція, це дуже важлива інспекція. Звичайно, що ми маємо дуже серйозних конкурентів. Арени всі збудовані у них. Це Німеччина, Франція, Італія та Хорватія.
туристична інфраструктура має сучасні готелі. Так що зараз ми робимо те, щоб дати такий імідж, що дивіться, ми збудували, ніхто не вірив, що Україна здатна збудувати все під Євро-12. Зараз все зробили майже. І зараз так буде вся інфраструктура, яка була побудована для Євро-12, буде працювати на баскетбол і на Євро-15. І тільки що нам залишиться за майже 4 роки відбудувати арени, десь нові, а десь реконструкцію зробити. І я так бачу, що це працює. Вони дуже такі схвильовані тим, ну, в хорошому сенсі слова схвильовані, що серйозну участь приймає і губернатори, і мери, і державна влада, і спонсори. Все зроблено на високому рівні. Баскетбол у Львові люблять. Баскетбол має традиції, баскетбол починався з Львова, так що я думаю, що і, звичайно, великий плюс, що буде вже інфраструктура після Євро-12. Jasper, no, no, Jasper, move, because you think you are made. Ми готуємо дороги, як всередині міста, так і підвідні дороги до наших прикордонних переходів, до сусідів. Отримали доручення від керівництва держави і самі вже є в темі того, щоб мати шанс проведення Олімпійських ігор. І фактично навколо арени вже десь вимальовується майбутній спортивний, таке спортивне містечко. Тому ми пропонуємо наше партнерство. That's why we offer you partnership. Покажемо вам з задоволенням сам Львів, місто. We'll show you the city as well. Щоб ви прониклись, яка це є історична мека України. So we just coming here, we passed a place where the first basketball game was held in Ukraine, and we know that Lvov also has having a great impact in sports of neighboring countries such as Poland. We saw the arena, we saw the stadium, and we've seen two very strong arguments and proofs for capability of the city to provide the infrastructure of the high school in a very short period of time. Should Ukraine host the Eurobasket in 2015, we obviously now, I can say, now we expect Lvov to provide the same speed and quality towards basketball at the Universal Arena. Because city has proved that you can expect only the best and the highest quality from it. Залізнична інфраструктура. I would also like to... Залізничне сполучення, де можна організувати такі локальні чартерні поїздні системи. Ми плануємо, до речі, їх використати і на Євро-2012. Після того, як я побачив арену, після того, як побачив аеропорт, думаю, що також і
крита арена буде найкраща в Україні і навіть в Європі. І буду дуже-дуже вдячний вам і дуже щасливий, тому що колись багато років тому, коли я перший раз приїхав у Львів і давав інтерв'ю, сказав, що це буде інтернаціональне європейське баскетбольне місто. І моя мрія буде вже не мрією, а реальністю.